Вітаю! В ефірі спільний телепроєкт АТВ і управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області. Хроніка надзвичайних ситуацій. Програма про надзвичайні події. Рятувальників, які щодня протистоять небезпекам, поради фахівців та багато іншої корисної інформації з питань пожежної безпеки та безпеки життєдіяльності. Сьогодні у випуску. У полоні полум'я. Вогнеборці врятували жінку на пожежі. Крижана вода. Рятувальники підняли чоловіка з колодязя. Небезпека вагою у 50 кілограмів. Піротехніки знищили авіабомбу. Смерть у вогні. На превеликий жаль, жодний випуск нашої програми не минає без повідомлень про загибель на пожежі. Шановні земляки, дбайте про власну безпеку, щоб біда не постукала у ваші домівки. У Косівщині Сумського району загорівся житловий будинок, у якому мешкала літня господиня. На допомогу прибігли сусіди, проте через сильне задимлення усередину потрапити люди не змогли. На місце події прибули 3 одиниці спецтехніки, а також 13 чоловік особового складу Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Паралельно із ліквідацією даної пожежі рятувальники в апаратах для захисту органів дихання провели розвідку та в одній із кімнат виявили тіло жінки. Інша пожежа забрала життя літньої жительки з Чуйківки Ямпільського району. Охоплений вогнем її будинок односельчани побачили лише вранці. Приборкавши займання, вогнеборці виявили тіло жінки. У поточному році внаслідок пожеж загинуло вже 20 жителів Сумщини. Причини таких випадків різні та наслідки незмінні. Тому вкотре закликаємо громадян дбати про власну безпеку та бути відповідальними у дотриманні правил пожежної безпеки. Чергову трагедію на пожежі відвернули вогнеборці у Сумах. В районі Басів загорівся приватний житловий будинок та надвірні споруди. Ускладнювало ситуацію факельне горіння газової труби. Інформацію про пожежу до рятувальників надійшла запізно. Тому на час прибуття підрозділу вогонь охопив по всій площі житловий будинок, господарчу споруду та прибудований до неї гараж. Мешканці, які зібрались на вулиці, повідомили нам, що в будинку можуть перебувати люди. Через вікно я потрапив до охопленої вогнем будівлі, де знайшов жінку, яку виніс на вулицю. Жінку через отримані травми довелось госпіталізувати. Ускладнювало ситуацію те, що як подвір'я, так і будівлі були захаращені старими речами, будівельними та іншими горючими матеріалами. Внаслідок дії високої температури сталося пошкодження газової труби на воді до будинку, що спричинило факельне горіння газу висотою майже 1,5 метра. На гасіння залучили 16 рятувальників на 4 одиницях техніки. Також на місці працювали представники поліції та аварійної газової служби. Вогнеборцям вдалося зупинити поширення вогню та відвернути небезпеку від сусідських будівель. Щоб повністю приборкати пожежу, необхідно було ліквідувати горіння газу. Тому тривалий час довелося охолоджувати газову трубу, що нарешті дало змогу газовикам зупинити подачу газу. Після цього, використавши на гасіння близько 100 тонн води, надвечір пожежу вдалося остаточно ліквідувати. Сумські рятувальники приборкали масштабну пожежу на території одного з приватних підприємств. А все розпочалося із загоряння сміттєвого контейнеру. Проте через невчасний виклик на час прибуття пожежно-рятувальних підрозділів полум'я вже встигло поширитись на значну площу. Вогонь охопив дерев'яні палети, які зберігались на подвір'ї, та перекинувся на 3 вантажних автомобілі. Виникла загроза перекидання вогню на складське приміщення загальною площею більше 1000 квадратних метрів та ще на 4 вантажівки, розташовані поруч. Силами 16 чоловік рятувальники зупинили подальше поширення вогню та, використавши на гасіння більше 20 тонн води, масштабне загоряння приборкали. У Сумах загорівся магазин посуду на проспекті Курському. Вже за 5 хвилин на місце виклику прибули вогнеборці. Як було встановлено, пожежа сталася у торговельно-складській будівлі загальною площею більше 500 квадратних метрів. Полум'я швидко поширювалось утеплювачем, що спричинило сильне задимлення. Працювати довелось в апаратах для захисту органів дихання. Ускладнювало ситуацію те, що горіння відбувалось на значній площі всередині металевих конструкцій, де знаходився утеплювач. Щоб потрапити до безпосереднього осередку пожежі, довелось розбирати металеву обшивку покрівлі та стін.
Приборкання пожежі потребувало значної кількості води, тому автоцистерни направляли для дозаправки від пожежного гідранту, що знаходився на відстані майже 800 метрів від місця загоряння. На гасіння залучили 24 рятувальника та 6 одиниць спецтехніки. Спільними зусиллями вогнеборцям вдалося локалізувати пожежу та відвернути небезпеку перекидання полум'я на інші складські приміщення та безпосередньо на торговельні зали. А через деякий час, використавши на гасіння близько 30 тонн води, масштабне загоряння ліквідували. Припустимо, причина пожежі за попередніми висновками фахівців – коротке замикання електромережі, а остаточну причину встановлюють правоохоронці. Як свідчить аналіз надзвичайних подій, весною значно зросла кількість пожеж. У першу чергу це пов'язане із загоряннями в природних екосистемах, які важко виявити у початковій стадії. А причини таких випадків завжди однакові – небережність населення з вогнем під час спалювання сухостою та при перебуванні у лісах. До нещодавнього похолодання пожежі сухої рослинності зафіксовані як у районах, так і в обласному центрі. А причина – необережність з вогнем, а подекуди – і пряме нехтування вимогами пожежної безпеки. Прибираючи присадибні ділянки та відкриті місцевості, жителі в порушення вимог випалювали сухостій, а подекуди і взагалі залишали вогнища без нагляду. Поривами вітру невеликі загоряння швидко поширювались, створюючи загрозу для розташованих поруч споруд, житлових будівель, лісових масивів. На приборкання таких займань вогнеборці здійснили більше 1400 виїздів. Було врятовано більше 150 будівель та споруд. Також вдалося запобігти переростанню таких пожеж у масштабні. Так, на Білопіщині у місті Ворожба рятувальники запобігли загорянню місцевої хлібної бази, до паркану якої вже підступав вогонь. У Глухові на вулиці Черняховського загорілась суха трава. Поривами вітру вогонь наблизився до приватного житлового сектору. Як і в інших випадках, небезпеку відвернули вогнеборці. На превеликий жаль, такі пожежі можуть нести не лише матеріальні збитки. На Сумщині вже траплялись випадки загибелі людей під час загорянь сухої рослинності. На Краснопільщині від отриманих травм та опіків помер житель села Великий Бобрик. У Гаврилівці Роменського району на місці загоряння сухої рослинності було виявлено тіло літньої жительки села. Схожий випадок стався у Білопіллі, де загинув 79-річний чоловік. Завдяки нещодавнім дощам та похолоданню ситуація в області дещо стабілізувалася. На жаль, на це вплинула не свідомість громадян, а погода на дворі. Та вже триває потепління. А тому через безвідповідальне ставлення до вогню знову може постати загроза пожеж. Тому вкотре наголошуємо, що побороти таку ситуацію з пожежами можливо лише якщо жителі Сумщини почнуть усвідомлювати, що спільна безпека залежить від кожного. А тому не провокуйте пожежі на відкритих територіях та дотримуйтесь правил пожежної безпеки під час відпочинку на природі. У полоні крижаної води у Лебедині чоловік опинився у колодязі. Його благання почув сусід, який прибіг на допомогу. Потерпілому він кинув мотузку, за яку той зміг триматися до прибуття рятувальників. У практиці лебединських працівників служби порятунку це вже не перший такий випадок. Тому, прибувши до місця виклику, вони оперативно приступили до рятувальної операції. Обв'язавши мене мотузкою, колеги спустили мене до криниці, оскільки глибина була близько 8 метрів і потерпілий знаходився в напівпритомному стані. Було досить важко його обв'язати мотузкою. Доклавши зусиль, мені це вдалося. Після чого рятувальника і потерпілого колеги Ярослава підняли на поверхню. Чоловіка, який сильно змерз, віднесли до будинку, де лікарі швидкої надали йому необхідну допомогу. Постраждалого довелось госпіталізувати до лікарні. А вже вранці, наступного дня, після проведених медичних заходів, його виписали з лікарні. Металева пастка. У Сумах під час обробки присадибної ділянки нога чоловіка потрапила до мотоблоку. Інформація про необхідність надання допомоги надійшла до служби порятунку. Працювати рятувальникам довелось вкрай обережно, щоб не травмувати чоловіка ще більше. Спецінструментом вони зрізали декілька лопастей фрези, а після цього вже за допомогою ключів розбирали деталі агрегату. Нарешті постраждалу кінцівку вдалося вивільнити. Небезпечний врожай. На Сумщині лише упродовж двох тижнів піротехніки Державної служби України з надзвичайних ситуацій знешкодили більше 70 боєприпасів, у тому числі авіабомбу часів минулих війн. На Ямпільщині поблизу міста Дружба обхідники залізниці натрапили на авіабомбу.
Небезпечна знахідка знаходилась лише в 40 метрах від залізничного полотна. Знахідка, яку ми виявили неподалік залізничної колії, являлася авіабомба часів Другої світової війни Фа-50. Радіус розльоту її осколків становить до 800 метрів. Тому це становить неабияку небезпеку для населення. А поблизу села Велике Озеро Охтирського району піротехніки Державної служби з надзвичайних ситуацій вилучили з землі цілий арсенал більш ніж із 40 боєприпасів. Фахівці наголошують, що при знаходженні вибухонебезпечних або схожих на них предметів не можна їх навіть торкатися, а тим більше намагатися перенести. У жодному разі не користуватися поблизу засобами зв'язку. Це може спровокувати вибух. Про можливу небезпеку треба повідомити оточуючих та негайно поінформувати оперативні служби за телефонними номерами 101 та 102. Щоб запобігти загибелі та травмуванню людей під час надзвичайних подій, навчити населення уникати небезпек та правильно діяти у екстремальних ситуаціях, працівники підрозділів Державної служби України з надзвичайних ситуацій проводять масштабну профілактичну роботу на території області. У весняний період особливу увагу рятувальники приділяють запобіганню загорянь сухостою та пожеж у лісах. Так, на Роменщині у селі Бобрик та районному центрі фахівці застерегли громадян щодо небезпеки спалювання рослинності та до яких страшних наслідків може привести така безвідповідальність. Також громадянам нагадали і про правила пожежної безпеки, яких необхідно дотримуватися у побуті. У Хотіні Сумського району в дитячому садочку відбулася акція «Запобігти, врятувати, допомогти». Найменші жителі села не лише навчались безпечній поведінці, а й змогли випробувати себе у ролі справжніх вогнеборців. Також рятувальники відвідали одразу три школи в селах Юнаківка, Басівка і Верхня Сироватка. Глухівські школярі та учні Садівської школи Сумського району самі завітали в гості до представників відважної професії. Рятувальники ознайомили дітей з тим, яка техніка і обладнання допомагають їм приборкувати надзвичайні події, а садівські школярі ще й відвідали виставку обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій, де змогли поринути у історію становлення рятувальної служби на Сумщині. Юні сумчани та гості обласного центру оволодівали азами професії рятувальника. У Сумському міжрегіональному вищому професійному училищі відбулася профорієнтаційна гра «Місто професіоналів». Враження та емоції переповнювали як юних вогнеборців, так і їх батьків. Дорослі із захопленням спостерігали за першими кроками своїх дітей у професійній діяльності. Запобігти, врятувати, допомогти. У Шості під таким гаслом українських рятувальників відбулась пізнавальна акція. Її учасниками стали учні 6-го навчально-виховного комплексу. Рятувальники зазначають, що у попередженні надзвичайних подій головне – навчити дітей безпечній поведінці з раннього віку. Оскільки вогонь не іграшка, він має руйнівну силу, нищить майно і навіть може забрати життя. В пожежній безпечності я знаю, що от не можна гуляти з вогнем, навіть любим. Хоч це будуть спички, зажигалки, навіть ті ж самі фейерверки. Акція стала цікавим наочним уроком, на якому школярі ознайомилися з роботою рятувальників під час займання та спробували загасити полум'я вогнегасником. Також присутні ознайомились із сучасним пожежним кразом, який минулого року заступив на захист жителів Шостки. Такі навчання, я вважаю, дуже корисні, тому що під час навчань діти навчаються і педагоги навчаються, як правильно діяти в надзвичайних ситуаціях, як берегтися від вогню, як його затушити вогонь, як надати першу допомогу. Я дуже хочу подякувати службі з надзвичайних ситуацій Шостки за такі змістовні, цікаві навчання. Ми сказали, як тушити пожежний, огнетушителем, і я навчилась це все робити. Я бачила, как надо пользоваться огнетушителем. Нельзя его вот так вот балдыхать, огнетушитель, а надо с ним аккуратно обращаться. Я побыла в салоне пожарного автомобиля. Меня впечатлило, как стреляли водой. Спасибо пожарникам, что они приехали и с нами провели беседу, чтобы нельзя играться с огнем. На цьому зустрічі рятувальників з учнями не завершились. Пожежне авто уже зовсім скоро приїде на подвір'я інших шкіл, щоб навчити дітей життєво важливим знанням. Ознайомитись з історією та сьогоденням рятувальної служби, а також дізнатись про основні вимоги безпеки можуть сумчани та гості обласного центру на базі виставки «Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в області». Працює виставка з 9 до 16 години з понеділка по п'ятницю. Екскурсії безкоштовні.
Телефон для довідок 22 50 62. Наразі це все. В ефірі була хроніка надзвичайних ситуацій. Телепроект АТВ і управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області. Дізнавайтесь про останні події на офіційних сторінках управління в інтернеті. І пам'ятайте, відповідальність рятує життя.